Павлом Олександровичем Москаленком. Комплекс документів, які представлені до перед кожним з учасників, є біографічна довідка, є мотиваційний лист кандидата на посаду директора музею Революції Гідності, є документи, які підтверджують наявність вищої освіти, а також два рекомендаційних листа. Тобто за, ну, відповідно до формального переліку документів, які потрібні були бути поданими від кандидатів, претендентів на посаду, поданий повний перелік документів. Хтось рахував стаж роботи у сфері культури? Ось 93-95. Наступний пункт. Стаж роботи у сфері культури не менш 3 років. Тут не визначено, яка установа це має бути. Сфера культури не менш 3 років. Ага, добре. Здається, що тут дотримання цього критерію. Добре, добре. Дотримання. Ніхто не проти. Ні, я прошу. Так, по-перше. Щодо стажу роботи у сфері культури не менше за рух, це ми зараз вже обговорили. А далі там є ще кваліфікаційні вимоги і таке. Досвід роботи. Чекайте, ми дійдемо. Ми про друге дійдемо. Це ж пов'язані речі. Ми дійдемо до того, ми по пунктах підемо. Ну, якщо щодо цього пункту, то тут я категорично проти, тому що це робота в громадській організації. Чекайте, ще раз, я зачитую пункт 2. Стаж роботи у сфері культури не менше 3 років. Можна займатися і громадська організація, і комерційна організація, і державна установа, і комерційна. Знаєте, що таке асоціація видавців? Це профспілка видавців. Є профспілка сферної культури. Чи будемо очі видавництво сферою? Ні, видавництво є. Видавництво є. А профспілка? Це організації. А тут не вказано формально. А тут не вказано. Давайте проголосуємо. Давайте проголосуємо, хто за те, що вважає. Я виселив сумні вже. Давайте проголосуємо. Чи вважаєте це дотриманням критерію? Це просто. Є пропозиція. Я думаю, що юридично це абсолютно відповідає. Чудово. Вибачте, я просто жарту, я просто на пана Тимура дивлюся. Якби Леонардо да Вінчі ми зараз розглядали, ми б, скоріш все, відхилили б його, бо формальні відповідь. Я хочу ще раз нагадати, що будь-який конкурс – це є процедура. І ми маємо провести її настільки вишукано, щоб потім ніхто нічим нам не допомогти. Чи знімаєте ви ваш сумнів з такого пункту 2? Сумнів залишається, але він не впливає на рішення комісії, звичайно. Тому що можна зупевнено на приводу, який сумнівається. Кожній людині дано право на сумнів. Я подумала, чи будемо голосувати по цьому питанню? Боротьбуже. Моя пропозиція, ми все рівно будемо по кожному кандидату окремо голосувати, чи ми допускаємо до участі конкурсу чи ні. Тому проміжне голосування, напевно, це справді. Приймається. Пункт 3. Володіння державною мовою. Чи має це бути взагалі якесь підтверджене документальне? Я думаю, ні. Якісь поставки? Він забезпечує. Пише українська, російська. Просто в законі про держслужбу там написано, що має бути тиска. Оголошені. Так, це дуже смішно, але тиска про володіння державного. Окремі школи? Чому ні? Окремо. Я не знаю, де брати, але ну, у нас, до речі, не так розслаблено. Це де записано? 30 хвилин. В законі про державну службу. У нас йде зараз конкурс на головного архітектора, там в оголошеній умовах конкурсу немає цього тиска, а в законі є. Ну, враховуючи, що ми керуємося законом про Україну, про культуру, так, тому кожен громадянин мав би бути
дуже гарно. Добре, ну ми бачимо, що матеріали викладені українською мовою, і він в автобіографії підтверджує, що він є володіє. Четверте. Досвід роботи на керівних посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності не менше 3 років. Тобто ми бачимо, що будь-яку в якій організації або установі, однак на керівній посаді не менше 3 років. Я думаю, що це на що ми маємо звернути увагу. Ось наступний начальник. Асоціація 5 років. Бартсентер Прайс 7 років. 1 рік заступник начальника і 2 роки. Цього достатньо. І п'яте. Здатні за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Очевидно, це складно до співбесіди розповісти. Ну, можливо, рекомендації на це може бути підтвердження. Ну, ми в такому форматі. Я з рекомендацією теж не можу зараз нічого сказати, щоб там не допустити. Добре, чи можемо ми з автобіографії якби зрозуміти? Якщо звільно, то посади, то мав. У мене інше питання. Можна? Чи відомі комусь факти, що ця людина за своїми моральними якостями і освітнім рівнем не може виконувати ці обов'язки? Якщо нікому це не відомо і ніхто не дав після опублікування виведення цих документів згідно закону таких відомостей, значить ми не маємо підстав говорити про те, що він не відповідає. Добре. Правильно? Всі згодні, я думаю. Тоді пункт 5 він теж пройшов. Тобто ми можемо зафіксувати, що вимоги до кандидатів для участі у конкурсі, які були в оголошенні вказані, як виконані паном Павлом Олександровичем Москаленко. Пропоную за це проголосувати. Тобто, що ми зафіксували це. А хто за? Що ми допускаємо до конкурсу? Що ми вважаємо, що він виконав формальні вимоги і може бути допущений до другого засідання банківського. Ми голосуємо за те, що Павло Олександрович Москалев своїми документами підтверджує, ну, і ми згоджуємося з тим, що він відповідає кваліфікаційним вимогам, викладеним в оголошенні про проведення конкурсного добору. І приймаємо рішення по допуску його до участі. Хто за? Одноголосно, так? Я утримався. А, вибачте, хто проти, хто утримався? Ви утрималися. Добре. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного кандидата. Будь ласка, пане. Наступний кандидат – це є Шиваєво Ігор Володимирович. Від вищого кандидата надійшли наступні документи. Заява на участь в конкурсу і заява на згоду на обробку персональних даних, автобіографія, документи, які посвідчують особу, копія паспорта. Крім того, копія диплому про вищу освіту, копія кандидата історичних наук та сертифікат про закінчення міжнародної школи з культурного менеджменту Інституту ДВОЗ Центру Кенді. І рекомендаційні листи, яких є 5. Від Українського комітету ІКОМ, від Національного художнього музею України, від Міністерства культури, а також від американських експертів Елен Гуліан та Лінди Моріус разом із неофіційним перекладом англійською. Ну, давайте також і пройдемося про також по списку. Тобто ми фіксуємо, що у пана Ігоря Пошивали є вищі освіти, викладені копії диплома. Стаж роботи у сфері культури не менше 3 роки. Давайте подивимося. Біографія, всі бачать, що такий стаж є. Третє, володіння державною мовою. Також ми фіксуємо матеріали, подані українською мовою.
І четверте, досвід роботи на керівних посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установках, організаціях усіх форм власності не менше 3 років. Тобто керівництво не менше 3 років. Є. І п'яте, здатні за своїми діловими моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Знову таки я хочу запропонувати, як ви пропонували того разу, чи хтось знає якісь факти нездатності. Тому що є рекомендації. Тобто ми можемо зафіксувати, що з цим теж все в порядку цього кандидата. Тоді я пропоную, чи є якісь заважені пропозиції? Тоді я пропоную проголосувати за те, що комісія встановила Ігоря Кошеваля, Ігоря Володимировича Кошевала таким, який відповідає кваліфікаційним вимогам, та комісія приймає рішення про допуск до участі в підборі його в якості кандидата в конкурс. Пропоную голосувати. Дуже добре, у нас буде конкурс. Так, дуже. Так, ну і останнє питання на порядку денного – це призначення місця, дати та часу другого засідання конкурсної комісії з добором генерального директора Національного федерального комплексу для Небесної історії Музею Революції Гідності. Я бачила, що тут в законі про культуру чітко сказано, що має робити на другому засіданні комісія. Хтось швидко знає, де комісія. Терміни, так? Терміни проведення. Стосовно термінів про засідання другої комісії, немає визначеного конкретного часу. Є загальне обмеження, що конкурс має відбуватися не більше 2 місяців з дня оголошення. Враховуючи, що оголошення конкурсу відбулося 22 липня, набір документів почався 23 липня, це означає, що у нас не пізніше, ніж 21 вересня має відбутися, буде прийнято за рішення. Має бути директор. Має бути прийнято рішення, проголосоване в нас. І це означає, що максимально в цих межах у нас має бути засідання, друге засідання комісії. Я перепрошую, в мене є особисті обставини, які не будуть заважати приймати участь у комісії з 8 числа. До 21-го, в період з 8 по 21-го. Іншими словами, я маю до 8 числа. І навіть відеоконференції я не зможу зробити, бо я буду за кордоном. А якщо через тиждень саду? Давайте тоді до 8-го. 7-го. Аналогічна ситуація, тільки з іншими датами. На жаль. А з яким? Ну, тобто я десь міг би приїхати 13-го, 14-го, 15-го і далі. А він тиждень? Ні. Післязавтра мене не буде так само. Павлош. Ну, на жаль. Варіант завтра. А є якась визначена законом? Проміж першого засіданого? Ні, немає. Бачите, там 2 місяці до 15. Немає, внаслідок чого і багато комісій собі обирали формат проведення засідань, коли вони одночасно одне за одним проводили один і той самий. Саме з цієї причини, що законом не передбачено. Які ще обставини у когось? Ну, тому що я з завтрашнього дня і до понеділка. З 1 по 5. Це коротка дистанція. Це не так. Я просто маю сказати. Я хотів пропонувати там 15, наприклад, число. Там далі. Це четверте. Сьогодні четверте. Чи середина? Середина. 23. Ну, тоді у нас буде 9-8. Так, а ще раз. Ви з 1 по 5. А я можу після 13. Після 14. Тобто ви не можете з 1 по 14? Так, по 14. Після 14-го будь-який день. А ви не можете... З першого по... Ну, у вас такий фактор не страшний. Але я вам скажу більше. Я
не зможу і до 8-го, якщо засідання буде відбуватися в робочий час. Бо рівно о 6-й я звільняюсь, не просто на відпуск. Ну, сьогодні ми можемо написати листа в Інститут національної пам'яті, я пані Куковецька. Написали листа, пані Куковецька сказала, що це моя громадська ця, і якщо я хочу, будь ласка, я можу брати за свій рахунок. Один день, так? Треба бути готовим. Це треба починати. Тому це краще розглядати. Тобто ваша ситуація трошки гірша, ніж моя, так? Ну, і тому, так, я думаю, що треба цієї ситуації буде. Ну, на жаль, так сталося. Ні, а давайте відеоконференцію на робочий момент. Кому? Я поясню. В будь-який момент вам скажуть, що це неможливо. Ні підключитися, ні інтернету нема, цього нема, того нема. Але ж це порушення закону? Яким чином? В законі ніде не вказано, що організація, в якій я працюю, має організувати все зробити. Відповідно до закону, претенденти на членів комісії, коли громадські організації або трудових колектив, або так само органів управління, вони дають згоду на виконання власне обов'язків членів комісії, тому це автоматично стає їх відповідальністю власне. Який час дня міг бути прийнятний на вечірні, не після 6-ї? Ну, мене керівник відпустить. Мене з цим проблем немає. Однак, якщо у когось є проблеми протягом робочого дня, то я пропоную робити це просто вихідний день. Ввечері це